партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юлія Судомир. 3 серпня у 1922 році на радіо Нью-Йорка було застосований перший звуковий радіоефект. Двома шматками дерева було зімітовано стукіт дверей. А цього ж дня, але у 1935 році, в українських школах з'явився новий предмет – фізкультура. Чим запам'ятається нам день завтрашній, поки невідомо, від якої буде погода у третій день серпня, пропоную дізнатись просто зараз. Доброго дня, мене звати Остап. Хочу вам сьогодні зачитати погоду на 3 серпня. Отож, по області мінлива хмарність, вночі без опадів, день місцями невеликі короткочасні дощі, так що беріть парасольки. Температура повітря вночі 10-15 градусів тепла, в день 22-27 градусів тепла. Прогноз погоди на 3 серпня по місту. Мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликі короткочасні дощі. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. Ось такою буде погода 3 серпня на Тернопільщині. Цього дня вшановують пам'ять преподобного Семена. У народі його називали літопроводцем, оскільки він літо проводжає. А ще казали, яка погода 3 серпня, таким буде жовтень. Я ж прощаючись, бажаю вам гарного настрою і лише сприятливої погоди. Побачимось! Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.